Київ інтерактив ві -ай -пі із Світланою Василенко та Андрієм Корнауховим. Крем дала по бобенду нашого міста. Що п'ятниці о 13:00 на Київ ФМ та на нашому Ютуб каналі. Ну що ж, знову ж таки вітаємо вас. Чергова п'ятниця, і традиційно ми збираємося тут у нашому шоу Київ Інтерактів VIP. Світлана Василенко. Андрій Карнаухов традиційно приходить до мене в п'ятницю задля того, щоб... Потішити мене своєю присутністю. Не власне прикрасити, прикрасити да. цей ефір. Так а ми сьогодні будемо говорити про серйозні речі не серйозно, тому що у нас є людина, яка про знає абсолютно, абсолютно все. все більше того, вона може навіть ці закони якось так між собою. Медіатрувати я не знаю, чи взагалі існує таке слово, так щоб ці закони ще й між собою не сварилися. Сьогодні у нас в гостях Наталія Ковалко. Вітаємо вас. Вітаю вас. Власне, я точно знаю, що. Юридична освіта це не була освіта, так би мовити, першого вибору в шкільні роки. Ви мабуть, читали, так розказує речі. Я хотіла сказати. Дякую за запрошення. Коли е, запрошував на ефір, я спитала Андрія, про що будемо говорити? Він каже про все. І знаєте, я останні два тижні так активно вчу підвищу рівень української мови. Це може дивно звучати, але тому що я 20 років в професії. Але е, на жаль, так як в мене російськомовна родина, то деякі речі, де я просто не знаю, ну слова не знаю, знаєте, маленькі слова. От, до речі, ви знаєте, як буде е, слово по-українською на Ні. -а. Ага, і я не знала. І В, Це вам, до речі, відповіла філолог української мови. <ріху> мови. Я не так філолог вас, чому української я це мови. Так, так як буде? Входини, входини. Входини. Ну Так, входини, але ми це сприймаємо входини швидше, не як на російською. а входини це щось дещо інше. Тому що українській мові. Входно, так uh -huh. ось, я коли е, слово таке нове вам скажу, цікаве про що ми зараз вам будемо? Ну що ми будемо робити? Ми будемо з вами наразі просторікувати. Ага, от в українській мові є таке милозвучне слово. Це значить про все говорити якось динамічно, так весело, нібито смолток. Отже, у нас зараз буде такий смолток тривалістю у мінімум 30 хвилин. Так, власне, що було першим, що було до юриспруденції. До юриспруденції була школа, так а в школі хотілося чого було покликання стати лікарем, угу. лікарем. яким. Кардіохірургом. Чому і, і що не склалося? Нічого не склалося, все супер було хіміко-біологічний клас, краще там йду на золоту медаль. Але в той рік, в 97-му, це був експериментальний рік, і, взагалі, експериментальний для України. Ну так вийшло. І в деяких вузах, і якраз в, в Київському національному університеті Тараса Шевченко теж був такий експеримент. І вони запропонували тим абітурієнтам, які матиме золоту медаль, Прийти до них без іспитів. Ну, ви можете угу. собі уявити, Шевченка Сепен... і без Шевченка і юридичний факультет і 97-й рік. Це був Анріал взагалі. І мені просто батьки сказали: слухай, ти не хочеш змінити? Але що там знаєте, було в моїй голові, я не знаю, але, можливо, втомленість, виснаженість, купа всього було. Я сказала: ну окей, давайте я спробую. І я просто спробувала вступила, і далі, вже так як я вступила, не було потреби йти вступати на медичний. Але так вийшло, бачите, хотіла. Але не так. хотілося от спробувати таке медицину, тому що в мене є кілька знайомих, які, як то кажуть, вони кажуть, отримали випадкову якусь там професію, але через кілька років вступали на медичний і стали лікарями. Ну я думаю, що мені вже трошки, трошки можливо вже вже пізно йти. Тому ні, ну зараз так. Вчитися. А тоді, коли вчились? ні, не хотілося, тому що є ж професії, які пов'язані з людиною. Лікар, наприклад, духовник, так і ще юрист. Тобто ми всі. Пов'язаний з людиною. Ми всі захищаємо, допомагаємо хто душі, хто тілу, хто розібратися з правами, обов'язками. Тому всі ці професії, нібито споріднені, і звичайно захлиснула така вже а, ця от хвиля, юриспруденція, це життя, і не хотілося. Але наразі я думаю трохи про те, враховуючи чим я займаюся останні роки, це бізнес-медіацію, це незалежно посередництво вирішення спорів конфліктів. Десь воно так скажемо на перетині юриспруденція, тут трошки коучингже трошки, ну це конфлікт. Алогія, все-все тут я вже думала про те, що можливо колись щось пов'язати з медициною, але з точки зору свого можливо бізнесу, можливо, чомусь, тому що я чесно скажу, думаю, що мрії потрібно реалізовувати. І в мене така була дитяча мрія. Вона залишилась десь так собі, скажемо, таким трошки тригером, що потрібно було можливо спробувати. Тому може Світлана, хто знає а в житті. Усіляки буває. А от що приваблює найбільше в юриспруденції? Справедливість можливо. Це загострене відчуття справедливості в душі, яке можна вирішити за допомогою прописаних законів. Це бажання зробити щось краще, краще життя людини конкретної родини країни. Тобто, от якщо ми всі будемо потрохи щось робити для цієї держави, так кожна своєму місці, оце якраз і приваблює те, що ми можемо захистити, показати де правда, де ні. У це приваблює звичайно, віруспруденція. А я на вашу думку закони, які так часто кажуть, не працюють, кажуть, у нас країна, в якій взагалі не працюють закони. Я вважаю, що в нашій країні на жаль таких законів більшість, тому що їх розробляють люди, які не мають дотичності до тієї проблеми, яку вони хотіли би, скажімо, окреслити. І дуже багато так званих кальок Беруться якісь там, скажімо, польські, американські, російські, і накладаються на нашу систему. У нас інша система, і тому все це не працює. І є такі багато законів, які є потрібні, але вони не працюють. І наразі бачите такий трошки хаос в. Теж я знаю, думаю, бачили і бачите, як працює наша законодавча влада. Так, постійно якісь ініціативи вони не завжди узгоджуються. Потрібно там йти десь там, скажімо, за якимись зобов'язаннями держави, так, наприклад, угода про асоціацію, і те це потрібно робити швидко і не спрацьовує ця махійна державна апарат і дійсно є такі закони, є такі акти, які потрібно вже щоб працювали. Наприклад, закон про медіацію У нас в країні вже тринадцять. Та спроба прийняти закон про медіацію. Тринадцята спроба. Мені здається, що Нормально просто депутати, депутати навіть не уявляють, що значить це слово. І Наразі... тому Приймати закон про те, на чому вони не розуміються, вони не можуть Розумієте, у всьому світі альтернативні способи вирішення спорів конфліктів це просто маст ну, хе. І в нас навіть в нашій професії в адвокатській, тому що і адвокат, і медіатор. У нас в правилах адвокатської етики записано, що адвокат по можливості повинен сприяти досудовому і позасудовому врегулюванню. Спору між конфлікт або конфлікту між його клієнтом і іншими особами, тому ми маємо ці краплини, але не маємо закону з одного боку. є країни їх багато, де працює медіація і все ок. Але в нашій парадигмі мислення українській, в нас, якщо немає закону, то суспільство на жаль не сприймає. От немає. Ну це не працює, і от бачите, тринадцята спроба зробити так, щоб просто було ефективніше вирішувати спори і конфлікти, щоб розвантажити суди, тому що суди ж перевантажені, щоб е цей рівень конфліктологічної компетентності в країні, тобто рівень знаєте, спілкування, був інший, щоб не зразу знаєте, бити або йти в суд. Потрібно домовлятися, і це ж вміння домовлятися, воно ж потрібно не лише в професійному житті, в особистому житті. Так домовлятися в родині, домовлятися з дітьми, домовлятися з сусідами, не на з консьєржами, зі всіма, тобто медіація це те, що повинні напевно починати вчити ще в садочку. Ну хисочні це вміти домовитися. Знаєте, треба домовлятися. <клес> Давай так Домовля... медіація ні, домовлятися. Я вважаю, що повинні вчити, вчити як яким чином зробити так, щоб знайти порозуміння, щоб було мені зрозуміло, що я вас правильно розумію, а ви мене правильно Якась розумієте. Така дипломація, дипломатія, да? Виходить. Вже ну, якщо ми говоримо про професію медіатора, то наше головне завдання, щоб сторони почули один одного і дійсно напрацювали рішення, яке буде для них комфортне, щоб вони його змогли. Могли виконати, чому така цінність медіації, тому що це моє рішення. Якщо я на нього відпрацювання витратила час і кошти, то я ж його ну виконую так. Чому ж я просто піду? Це ж не суд, коли мене примусили щось зробити, і я можу там ухилятися, не платити борги, зробити з себе там, наприклад, що в мене банкрутство. в медіації цінність, що ми самі робимо допомагаємо сторонам, щоб вони напрацювали рішення. Це тобто на вчите їх йти на компроміс своєрідний? Ми нічого їм не вчимо. Ми. Ми допомагаємо їм розкрити свої. Що робить медіатор? Він ставить запитання? Не тільки медіатор він діагностує, по-перше, конфлікт. В чому є проблема, так? Далі, звичайно, є техніки в медіації. Ми ставимо запитання, робимо паузи, резюмуємо і показуємо, даємо сторонам, щоб вони самі зрозуміли для себе картинку, що буде найкращим в цьому варіанті, якщо, наприклад, залишусь тут. Що для мене зміниться? А буде, якщо рухатись, що зміниться, і коли людина починає проговорити, ну так, якщо, наприклад, буду там почну щось робити, для мене буде краще, тому що почну розмовляти зі своїм сином. Наприклад, так ми там не розмовляли 20 років. Або партнери для них важливо, щоб коли вони вступають в бізнес, або роблять щось нове, щоб вони один одного почули. І от до речі, у нас сьогодні дуже розповсюджені, що ми робимо партнерські угоди. Коли дві людини, які можуть вже працювати або можуть починати бізнес, вони Дуже часто, майже я не знаю стовідсотково кожен по своєму розуміє. Тому що адвокати є, ви розумієте, юристи є, і кожен хоче відстояти свої інтереси. А тут у людини може бути щось, що вона не скаже, не проговорює, тому що у нас теж є в суспільстві, особливо чоловіки. Чомусь не всі вміють а, свої емоції показувати, не всі навіть їх проговорювати, не всі знають навіть слова емоцій, Ви розумієте наскільки це? І тому медіатор допомагає, щоб сторону, по перше, віднайшли компроміси або консенсус. По-друге, щоб їх становище не погіршилось, Це теж для нас є результат. Прийшли один раз, все прослухали, що для себе зробили, Сказали, окей, ми самі далі домовилися. Це теж результат, ви розумієте. І по-третє, можливо зробити трошки краще. Так, ми дійсно тут не можемо на це піти, тут не можемо на це піти. Але в цьому, в третьому аспекті, давайте тут поговоримо, і це теж є результат. Тобто, все одно гірше не буде до походу до медіатора, буде тільки краще, тому що і інша парадигма сприйняття себе, самого себе. Тобто, ви налаштовуєте і людей і саму ситуацію на те, щоб вона якось в домовленості. Ці розійшлися, ну десь так можемо сказати. Ми, ми ж не спонукаємо. Бідяться це добровільний процес. Ми просто робимо так, щоб люди самостійно захотіли цих змін, тому що це ж не кожен раз, так що два партнери зразу окей, давайте підемо до медіатора і щось там пропишемо. У всіх юристи зазвичай хтось один хоче, тому що розуміє, що ну потрібно проговорити так. Або, наприклад, там сімейна медіація не завжди ж два-дві людини, які там в конфлікті, які розлучаються, мають дітей. Бажають прийти і порозумітися. Зазвичай це хтось один починає, так а може бути і третя людина, наприклад, бабуся або дідуся, або, наприклад, якісь родичі, які не бачать цю дитину, так тому що сварки між чоловіком і жінкою, колишніми. Хто хтось приходить і дає такий поклик. Давайте все ж таки почнемо говорити. А далі ми вже отримуючи від сторони, яка дає цей нам запит. Ми зв'язуємося з іншою стороною, і чесно скажу, в моїй практиці не було такого, що хтось сказав, ні, я не прийду, навіть якщо вони не спілкувалися. Було таке, що вони не хотіли зустрічатися один з одним, люди, але хотіли порозумітися. Ну, письмово зафіксувати. То ми робили так звану човнокову дипломатію. є така човнокова медіація. Коли ми зустрічаємося з однією стороною, передаємо все, що можливо іншій стороні, Потім з іншою стороною передаємо, але вони не зустрічаються. Ну знаєте, є такі іноді градус недовіри і. Mm -hmm. Емоційної такої напруги, коли люди просто фізично не можуть бачити одного. Буває таке в житті. Я не знаю, І ви тоді виступаєте послом інформації? But Можна but... так сказати. <рас> <рас> це я згадав про Простаквашина. Пам'ятаєш, як Шарік пускав як вони... lungi... от, кочергою. От, яскравий приклад човникової медіації. Пам'ятаєте, про квашена, як вони хочуть Світлана, просто <established> ідеальна. Як він кочергою запускав Матроскіна. Передайте йому. цього ефіру. хто не знає, передивиться, це реально була <рас> човникова <рас> медіація. <рас> а <рас> чим <сп> медіатор <рас> тоді відрізняється? Від психолога, можна сказати. Um, В чому ви, відмінності? Ви розумієте, у нас різні завдання. По-перше, медіація – це процес, який не триває все життя. Тобто, ви знаєте, що до психолога можна ходити все життя. Тобто в медіація це процес, який має рамки. Ну тобто, це може бути від трьох зустрічей до десяти, іноді, якщо дуже багато задійно задіяносторін, наприклад, будівництво так, конфлікт між будівельником і громадою. Ну чуєте, в нашому Києві теж таке буває, і ми беремо участь. То тут може бути трошки більше, але цей процес він лімітований. Він не безкінечний. Це одиничні випадки, які ви так. вирішили і далі. І звичайно, все. ми маємо мету. Якщо ми бачимо на якомусь етапі, наприклад, третя зустріч, четверта, що люди не бажають домовлятися, ми самі припиняємо. Наша ж не мета, щоб вони домовилися. Наша мета зробити так, щоб їм було комфортно у психологів. Інша мета, так інша. Ну в залежності від того, яка психологія. Тобто тут можна ходити раками, розповідати, там говорити про дитинство. Звичайно, ми не даємо поради, як психолог не має права давати поради. Але в нас інша мета. У нас інша повністю інша мета. Ми не психологи, ми, ми конфліктологи. Краще сказати. Ми ні ні дригуємо, ні діагностуємо. Ми не даємо поради. Ми не моралізуємо це все не до нас. Там є всі, хто цим займається, ми допомагаємо зробити так, щоб віднайшли порозуміння сторони, в яких є якийсь спір, конфлікт, але або може гіпотетично виникнути, так його ще немає, але от вони розуміють, що зараз ми зробимо спільний бізнес, але я по-своєму його розумію, тому що я вкладаю, наприклад, кошти, а він вкладає, наприклад, землю, так, ну або там щось, або ресурси, або маркетинг, або людей там ну різні, так їх не можна порахувати. І люди по-своєму вони говорять іноді. Одне а в голові мають інше, розумієте, і так ось якось якось кажуть незручно сказати такі. Є Отут тут, якраз ми, ми на цьому етапі, коли ми бачимо, що сторони йдуть, вони бажають працювати. Ми працюємо. Якщо ми бачимо, що якийсь саботаж, або, наприклад, ця медіація може бути використана як для чогось іншого, скажімо так, для того, щоб потім вийти в публічне поле і сказати: от бачите, я спробувала, вона така погана. Він або він такий поганий, і все. То ми тоді і припиняємо цей процес. Ми теж як медіатори добровільно можемо це зробити. Власне, чому було вибрано свого часу медіацію як один із варіантів роботи? Це гарне питання, тому що після того, я коли починала свою кар'єру, Кар'єру адвоката, потім був така перерва, 9,5 років на державній службі працювала. Я... І як воно там? вірила, що можу, скажу, можу щось змінити. Хотіла щось змінили, звичайно, щось дали поштовх до зміни. Наразі ми бачимо результати. Але зрозуміла, що ну, моє, моє розуміння, скажімо. І розуміння людей, які керують процесами державної служби, на той абсолютно момент час, воно різне. Ну я не можу йти... Є, знаєте, у кожної людини те, що вона може зробити зі своєю совістю, так а є те, що не може. От я якраз не можу. Я мене абсолютно нульова тол толерантність до корупції. Я взагалі не розумію, ну як можна працювати за те, що ти отримаєш заробітну плату, і дещо там про щось думати, так тому це. Ну, не зійшлися ми з державною службою, І коли я звільнилася вже на той момент, звичайно, і ринок змінився, юридичний, і світ змінився. Я почала, продовжуючи, звичайно, працювати адвокатом, коли повернулася, але почала шукати себе. І для мене тоді стало абсолютно зрозумілим, що враховуючи дуже багато, скажімо, обставин, які є в нашій країні, пов'язані з діяльністю судової гілки влади, на жаль, постійний пресінг і інше потрібно щось інше людям для того, щоб досягти результату і тут. Тут якраз війшла в моє життя медіація, і тоді я вже повчилася і в Німеччині, і в Штатах, і отримала і знання, і навички, і зрозуміла, що це ефективніше, ефективніше, це коштує менше, це звичайна враховуючи конфіденційність. Це скажімо, на випередження репутаційних ризиків, і це дійсно корисно і приємно цим займатися, коли ти бачиш результати, якісь в які ти сама віриш. От тут з'явилась медіація. От в родині використовуєте методи медіації? Звичайно, скажу і постійно про це говорю. Я навіть скажу вам про таке правило трьох П своїх. Так в медіації є такі, скажем, навик, Техніка активного слухання. І в цій техніці активного слухання є такі елементи, як поставити питання, тобто П питання, далі це робити перефразування для того, щоб зрозуміти, чи правильно ви розумієте. І третє це паузи. От правила трьох П я для себе вивела. Особливо паузи дуже працюють. Знаєте, У мене два підлітка 13 і 7,5. І, звичайно, вони в такому віці. Наразі підлітки особливо 13 це вже такі, знаєте, як ми були в 17, я скажу так. І звичайно, у нас виникають конфлікти. І ми починаємо домовлятися, особливо от мене донька, вона така дуже. Ліберальних поглядів вона відстоює позиції ЛГБТ спільноти, її дратує там нерівність, вона там несправедливість, це ж вона дуже ну до цього вона якось її болить. І ми нею постійно ведемо такі бесіди, які вона вона мене перевіряє, де ця от межа, де можна де можна так зайти, Там якщо я там буду там з дівчинкою жити, а ще якщо я там стану там трансгендером, ну розумієте, А я ще Прощупаю 10 хотів приведу до. Ну, це, ні, так і так і є. Так, якщо я, наприклад, там щось там ще зроблю, і я сказати ні, зразу це знаєте, супротив. А, тоді я зроблю точно. І тоді я починаю з нею домовлятися. Чи правильно я тебе розумію, Женю, що тут я чую те-те і те-те. Може, ти хочеш сказати те? Може, ти мені поясниш? І оце якраз ті прийоми, які працюють. Ну повірте, так воно є. Особливо коли підлітки такі, знаєте, активні, вони динамічні, вони зразу реагують, зразу несправедливість і не те мало на увазі. Тому в родині я це застосовую теж з батьками. Ви розумієте, що я не знаю, як у вас, в мене такі активні батьки, деяких з них ви знаєте, то те, тут теж складно. Вони мають свою позицію, я маю свою позицію для того, щоб ми домовилися десь, особливо що стосується родинних свят, тут у нас постійно якісь є моменти. Ми домовляємося, ми намагаємося, ми сідаємо і ми навіть розписуємо там з мамою, що конкретно вона мала на увазі, я мала на увазі для того, щоб знайти компроміс, тому що зазвичай Свята, це взагалі так, єдина думка родини, ні? <не? х Image> ну так вам здається, може. Так, у, вас, <throat> у нас у кожного є свої уподобання, навіть з приводу того місця. Я там живу в місті, в центрі міста. Я взагалі для мене виїхати десь там за ну, за межі центру це вже я поїхала до іншого, скажу міста з <проб> міста. <х Switch> <slutar> Тут так і є. Во так і є. Я люблю пішки ходити. А моя сестра середня моя мама живуть за містами. Коли у нас виникають ну, якісь там приводи зустрітися, вони зазвичай планують, де їм комфортно. так? Ну, там так, ближче. Так. А я теж кажу: так слухайте, ну всі ж хочуть, якщо ми там зустрічаємося, може якісь калихвина чи щось. То я за кермом, то я тоді що повинна робити. Ну і у нас тоді компроміс: що робити? Давай тоді один раз тут, один раз в місті. Зараз ми вже пішли, тому що багато років. Ні, ми сьогодні тут зустрічаємось. Я кажу, слухайте, а мене спитали, знаєте... а хто везе на йолку? Так і є, так і є. В родині дитяча така гендерна паритетність: є і дівчинка, і хлопчик. З ким простіше домовлятися, з чоловіками чи з жінками? Ну, Мені здається, що це можливо не про чоловіків, про жінок, це про характер. Ага, Мені наразі все ж таки легше з донькою, незважаючи на те, що вона в мене така активна, проактивна. Я навіть пишу про неї рубрику «Дівочка Женя-Кавалка в Фейсбуці. Там вона є. Але наразі мені з нею легше, тому що в мене мій син він вчиться у єврейській школі. Я дуже задоволена цим, тому що там виховання. Але питання в тому, що він так. так... Якось правильно їх вчать, що він я навіть не це знаєте не відслідково, коли я вже погодилась на те, що не хотіла погодитись. Мені здається, що це таке покоління, тому що в мене сину теж сім з да? половиною років. Мені здається, що це така особливість оцього покоління. Може, або це знаєте, купі слона, копі слона. Оце ж да? так, пок... да, пок... хоча б частиночку, але треба його купити. Постійно, особливо в планшет, коли у нас якась там є ситуація. Там з планшетом потрібно забрати у сестри, Він приходить. От після вчора приходив і каже, починає здалеко, каже, мама, от коли в тебе є. Якісь питання, ти ж телефонуєш, я знаю комусь. Ну, своїм друзям, батькам. Я кажу, ну ближче до теми. Він каже: Ну, ось я до тебе прийшов, як зателефонував. Я кажу, ну, я хотів спитати, як мені забрати планшет у Жені? Розумі, тут відмовити вже Допомога друга. Не... не можна ж відмовити, тому що незручно, ніби то ж він прийшов за порадою, як а За, за брат... допомогою за я починаю, але ж до того я прийняла рішення йому не давати планшет Але він сидів 30 хвилин, мені розповідав, що я кажу, Веня, йди вже, я тебе прошу і скажи просто, що я сказала, нехай вона дасть планшет А потім кажу, як це собі не педагогічно Але ж розумієте, тому тут, знаєте, дійсно, і, і виховання, і дійсно таке покоління. Вони Постійно в цих планшетах мені з ним зараз складніше, тому що він, якщо щось хоче або не хоче, не хоче їсти. Це ну все тоді. я кажу, все окей, виходь. Тому що не я не можу Вся тоді... педагогіка і психологія тоді, і медіація. Ти говорить, професіонал. Це ж не той, який постійно там в професії. Я професіонал та проводжу медіацію. Так ок, я е, працюю адвокатом, ок. Але в житті ж ми не можемо постійно бути професіоналами. Тут якраз є такі, знаєте, збої програми, коли ти е, е, комусь допомагаєш, а собі іноді складно, скажімо так. Я нагадую, що це Київ інтерактів і Сьогодні у нас в гостях Наталя Ковалко, людина, яка власне може примирити будь-яку сторону із конфліктуючих. Так що ми сьогодні про конфлікти серед іншого і говоримо, але от завжди такий конфлікт, і дуже часто мені здається, що цей конфлікт більше такий, ну не знаю, не те, що в політичній, в чистому вигляді площині, але все ж таки комусь це потрібно: постійно ділити гендерно. Людей, ну, от, чоловіки те, а жінки те, а потім жінки те, а чоловіки, ось те. Якщо говорити про професію адвоката, все ж таки кажуть, що це більше така чоловіча професія. Хоча жінки, які запам'ятовуються в адвокатурі, це просто неймовірні адвокатеси, зіштовхувалися от з цим гендерним е, стереотипом у своїй професії. Гарне запитання, ви знаєте, я знаю, чому так йшло. А колись чомусь більшість. Адвокатів, які займаються кримінальним правом, йшли туди чоловіки, так і так вийшло на якомусь етапі дійсно більшість адвокатів в Україні були чоловіки. Ну, якраз якщо говорити про кримінальне право у всіх інших, скажімо, наших напрямах, так сферах діяльності адвоката, взагалі у нас ніколи чесно скажу, не було такого, щоб там жінка-адвокат якось сприймалася. Але останні роки дуже багато жінок почали займатися адвокатів саме кримінальними процесами, справами, і тут я скажу дійсно, ну бачимо ну. Неймовірний, скажімо, зірок і наразі, тому я думаю, що питання гендеру в нашій професії воно ну, взагалі наразі не стоїть, і тут немає про що говорити. Дійсно, більшість слідчих, якщо ми говоримо тут, в той напрям да, прокурорів більше є все ж таки чоловіків. Але якщо говорити про суддів, про адвокатів, про нотаріусів, тут то я думаю, що наразі ну, якби все є рівне. До речі, більшість наприклад, нотаріусів це жінки, так чомусь така так, була так, теж. Да. Ну каз... здавалося, що це така менш, скажімо, більш спокійна робота, яку ти можеш ну, на яку ти сам можеш розраховувати, так коли починати день, коли закінчувати, так наразі теж так можливо є, але все мені здається залежить від людини, так яка ну може може й те і те робити. Тому питання гендеру в нашій професії тут взагалі це, це не проблема, скажем так. А чому у жінок до кримінального права такий страх до кримінальних справ я маю на увазі? Ні, це не був страх, це просто так. Ну, чомусь таке було що. Що знаєте, коли там я вчилася, там 97-200 там перший, коли я закінчила університет Шевченка. Ну більшість чомусь хотіли чоловіки бути якраз займатися кримінальним. цим всім, особливо не наразі, коли більшість у нас, скажімо, ну не більшість, просто відома більше злочинів. Це економічні злочини, пов'язані, наприклад, там з несплатою податків і ще інше. Так, це така елітна, скажімо, елітна спеціалізація, кримінальна. А тоді такого такого не було все ж таки. Які ну там ті роки, і більшість кримінальних справ це було які там вбивство, ну все інше, там шахрайся, всі, всі, все, все інше. Ну якось не хотіли жінки, ну не хотіли йти, але потім хтось, хто мав до цього натхнення, і наразі ми бачимо. Я бачу своїх колег, які займалися, наприклад, там податковими справами, там тільки там цивільними справами наразі займаються кримінальними. Тобто, це не проблема. Вже наразі її перекваліфіковується, просто так знаєте, було чомусь так, і, і інші були склади злочинів тоді і сьогодні. Сьогодні ну, більш да. так і на жаль, ми бачимо в нашій країні, що е, такі злочини, які потребують розкриття, кримінальні вбивства, особливо відомо, ви знаєте журналістів. Вони не розкриті до сьогодні. Так ну це дуже шкода для нашої держави. Це проблема. Мені здається, тому що більше справ, які потребують, щоб були ретельно вивчені. Це тільки ну як на мене на словах. Я не знаю. Я не бачу такого результату. Може, ви бачите, як громадяни для мене. Це болить. Мені здається, що потрібно, щоб все ж таки рівень захисту і рівень а лише захисти і обвинувачення був належним нашій країні. А враховуючи постійні реформи, оцю цю турбулентність уже постійно, 30 років в цьому році 30 років незалежності. постійно ми змінюємо судову гілку, вела прокуратуру. Усе таке, знаєте, намагаємось кудись перепорядкувати адвокатів. Це ж теж були такі. Знаєте, у нас були постійні якісь реформи, да, які і... самі адвокати не встигають за цими реформами. Ми зараз відстояли на, на нас. Наразі почали наїжджати, скажімо так, трошки на членів ковалів пала коліс Палат наших почали наїжджати на ЗК, але так скажемо, ми відбили всі країни наразі ці наїзди, тому що вважаємо, що є закон. І внісіть, будь ласка, зміни до закону, а потім надсилайте листи пояснення. Якщо є норма закону, яка чітко говорить, що потрібно не робити або робити адвокатам, то ми її не робимо або робимо так. А листи це таке факультативне бачення когось чогось, і скажімо, І тому виникає те, що ви говорили спочатку, що ми починали, чому не працюють закони. Тому що дуже багата техніка юридичних помилок. Просто є фраза, але її не можна виконати. Розумієте? Оце проблема. Її просто фізично не можна виконати. Ну, такі в нас є наразі, і наприклад, закон аж про третейські суди, той старий, який наразі буде новий. Чому так не працюють? Якщо хоча у всьому світі третейські суди працюють аж, аж аж тому, що отак от прописано, знаєте, отак взяли якийсь закон, наклали. До речі, були теж справи веселі, такі ще рада минулого скликання, коли вони йшли вже деякі. Знаєте, народні депутати вони продовжували показувати, що вони ж такі проактивні. І остання була весела спроба прийняти закон про медіацію, коли один народний депутат. Колишній не буду називати їм його, скажімо, популяризувати його ім'я. Він взяв закон про адвокатуру і просто змінив там назву адвокат на медіатор. просто закон про адвокатуру. Ну, реально, ми дивимося, я думаю, що це мені так здається. Десь я вже бачила. Цей текст? Так? А цей текст просто ну, майже ідентичний. Тобто, просто так, ну, для того, щоб було, що я, я теж, я ще тут. А до речі, у нас кожна рада чергового скликання вона намагається міняти вже. І Існуючі закони, чи варто так часто міняти законодавчу базу? ми з вами знаємо приклади конституції сполучених штатів? Так так і чомусь там все працює, так. І, І інших країн, так, ну, візьмемо, Німеччину. Там. Я вважаю, що ні. Оця турбулентність це ну, негативне явище. Звичайно, є те, що застаріле. Ну, наприклад, на сьогодні, в минулому році відбувся так званий спліт, коли більшість повноважень, коли, які належали такої національної комісії Нацкомфінпослуг, перейшли до Національного банку. І більшість е, небанківських фінансових установ перейшло в підпорядкування Нацбанку. Звичайно, це, як на мене, позитивне явище. І тут, звичайно, Нацбанк, що він наразі почав скажімо, моніторити. То що робити з цією базою, законодавчою і вийшло те, що є такі закони, які вже багато років застарілі. Вони не дають можливості ринку небанківських фінансових послуг працювати активно, як працює у всьому світі. От тут потрібні дійсно зміни, коли вони є реальні, необхідні, нагальні. А коли потрібно щось не чіпати, тому що воно працює там ви знаєте, щось додумувати, я вважаю, що потрібно залишити. Як і конституція, скільки було спроб вже переробити конституцію, так? Хоча теж може, можливо, знаєте, говорить, що наша конституція вона є не є з найкращих кажу, так? да, що написано, вона просто неймовірна, але кожен хоче увійти в історію. Так. І зробити щось оце це ви правильно кажете. Знаєте, як я кажу іноді смію, звичайно, коли мені мене питають, чому ти викладаєш в університетах так, в університеті Шевченка, національному торгівельно-економічному і інших. Я кажу, коли не розуміють люди цінність от, виховання молоді, взагалі цінність знань. Я кажу, знаєте, коли заходиш в університет Шевченка, ну красний корпус, mm -hmm. червоний корпус, і на першому поверсі, якщо пройтися, так скажемо, по периметру, є портрети, такі мас-масляні портрети відомих юристів. Які вчилися, які розвивали юридичний факультет, і я кажу, що я хочу, щоб мій портрет був там. Знаєте, це ну я шуткую, звичайно. Може і не шуткую, але коли не розумій, так вот і так ви кажете, правильно, Світлана, що кожен хоче ввійти в історію, і тут не методи розумієте, ходу Ну, хто як може тут. Вже власне юриспруденція, адвокатура, медіація це такий енергозатратний. Труд, я б навіть сказала, навіть не праця, це, це труди. Як відновлюєтеся емоційно, у тому числі дещо давно хтось з відомих журналістів? Я не буду просто пригадувати, написав, як ви відновлюєтеся? Хто, хто допомагає? Була така фраза. Я подумала: мені допомагають діти, тому що ти завжди переключаєшся, навіть якщо негативне, якщо сварки, це вже. Переключення, ви знаєте, що вас. А друге, це мені допомагає спорт. От я не знаю кого. Для мене спорт це от я раз той потік, коли я щось от роблю, тренуюся. Весь негатив можуть. Є якийсь конкретний вид я, спорту? Я почала для себе відкрила а, біг, коли. Карантин рік тому почався. Коли, коли все сказали, в... сидіть вдома, бігати зачинилося. не можна. Ні, все зачинилося, і я тоді згадала, що в мене є вдома така, знаєте, собі доріжка, яку я ну не, в принципі останні 10 років я кажу, це в, та що використовується. Я її розібрала, стала там налаштувала. Вона працює, да? я її сама налаштувала Андрій. Вона не працювала, тому що там щось з батареєю сталося. Я сама все налаштувала. Подивилася, зараз є YouTube, Ви знаєте, можна все налаштувати, все що завгодно. Я сама її налаштувала, потім вмикаю собі щось там, якісь інтерв'ю, мені дуже подобається дивитися. І дивлюся, і це там по півтори години я просто в цьому потоці це для мене просто якісь спасіння. І друге, це ну, стретчинг, тобто це якийсь там інший спорт, який пов'язаний, більш рухливий. Тобто я комбіную і от після цього маю таке велике задоволення. Мені все це, знаєте, негатив, це якісь такі моменти, тому що це скидається, Скидається, тому що ж не можна постійно накопичувати. Потім тобто, потрібно десь. І ще в мене є такі, скажімо. Така улюблена тваринка, яка ми, ми, ми називаємо собака Кіт е, шицу під назвою Мішель. Ну, собака кіт, тому що вона, ми знаємо, що це собака, і тільки коли вона дай, один раз в день вона, коли я заходжу додому, або хтось там заходжу, вона таке робить собі, як нібито лав. Л, ну, так, лав. Все. Це, так. На цьому собака закінчиться. Це інше, вона просто лежить, ми її там гладимо. О, тому ми кажемо, що це собака-кіт, вона дуже така позитивна, реальна. Така. І от її береш, знаєте, якось пригортаєш, що вже я, от я розумію, в мене немає кішки, так зазвичай роблю з кішкою, але в нас це така собака-кіт під назвою Мішель. До речі, про енергетику у адвокатів зазвичай дуже багато негативної енергетики, мені чомусь здається, саме енергії, яку переймають, от захищати людину. Яка винна, ну, це ж місія і це професійний обов'язок адвоката. Ми ж не е, підтримуємо цю людину, ми не поділяємо її думок і вчинків. Так, да, а... я, я це розумію. Але як е, прийнятися цією проблемою, з да, цією людиною, цим вчинком, і довести абсолютно протилежне? Ну, наприклад, там, я не знаю, вбив. Як, да? переконати як переконати себе, себе і оточуючих в Ну, в тому, що він це не робив, робив це ненавмисно і так далі. Мені завжди було це цікаво. Знаєте, я хочу відповісти таким: нещодавно дивилася фільм новий «Мавританець». Можливо, чули. Зараз дуже він популярний. Це основа на реальних подіях. Про людину, яка пробула на базі Гуантанамо 14 років, і так і не було не, не прий'явлено жодних звинувачень. І там головна роль актерки, ну, актерка, яка є адвокатесою, коли цей в'язень її спитав. Ти ж мені не віриш, ти ж не віриш, навіщо ти тут, і вона сказала гарну фразу: я захищаю верховенство права. Тобто, тут якраз про це. Тобто, ми не поділяємо як адвокати, звичайно, там, скажімо, думок, вчинків взагалі. Але як адвокат, ми повинні захищати верховенство права, тому що кожна людина має право на захист. Тобто, тому так. Ну а в серці, в душі є якась там огида до людини, яка винна, чи ні? Чи ну... це просто робота? Я просто не займаюсь кримінальними справами. Я, але, я не знаю, але не привіром до, до якоїсь бізнес ситуації звичайні. до людини у цій бізнес ситуації Ні, ну, може бути, звичайно. Може бути, що проект дуже цікавий в плані фінансово, так ага. коли ну лю люди... або кейс дуже цікавий, незвичний кейс. У нас такі теж були кейси в медіаційній і адвокатській, коли звичайно, ми ну там люди просто якісь скажімо, Ну, Аморальні, але а якщо ми розуміємо, що сама ситуація нормальна, просто людина сама така по собі, mm -hmm. вона може бути хамовитою людиною, так може скажімо, оце таке російське панібратство. Знаєте, коли всі mm -hmm. на ти, давай на ти, а я не не хочу, не готова. То є якісь несприйняття, але якщо ти професіонал, ти абстрагуєшся від цього і ти робиш свою справу. Тобто ти робиш те, що ти повинен робити. Якщо адвокат захищаєш, так якщо медіатор намагаєшся зробити так, щоб було порозуміння або партнери досягли угоди. Якщо вони бажають цього, ти обстригуєшся від людини, ти не моралізуєш, немає в нас такого права. Тобто, ми не психологи, так ми цього не робимо. Тому просто це вже скажімо, питання до людини, до адвоката, медіатора або іншого професіонала, чи здатна така людина це зробити? І якщо дійсно є внутрішній такий супротив, то просто не брати такого клієнта, не брати такого медіанта в роботу, все от просто. І на завершення, буквально три речення, якими би Наталія Ковалко себе охарактеризувала. Вір в успіхи, він прийде, все, що не коїться, все найкраще. І uh, Черчилля російською скажу, успіхи та хажіння атніудачі к неудачі, не тіряє при оптимізма <гум> <гум> оптимізму. І наталії ковалко завжди, навіть тоді, дякую. коли здається, що його не можна знайти. Але у медіатора я думаю, знайти можна абсолютно все. Дякую за розмову. Дякую, дякую вам, Світлана Василенко. Андрій Корноухов, Київ інтерактів VIP, Ви разом з нами щоп'ятниці, з тринадцятої години. Так що залишайтеся тут завжди. Залишайтеся на нашому youtube каналі. Київ не забувайте лайкати, лайкати та, не і забувайте, звісно писати коментарі. Ми любимо це. До побачення. Почуємося. Побачимося. Пока. Київ інтерактив VIP із Світланою Василенко та Андрієм Корнауховим. Крем Дала, -дала бо моменту нашого міста щоп'ятниці о 13 -й. на Київ ФМ та на нашому Ютуб-каналі. Київ Інтерактив.